Навіщо вам зброя? Монополія на насилля повинна бути тільки у влади. Чорний ринок зброї. У нас до сих пір немає полігону. Там людей вбивають, як мух. Люди війську віддавали свої БРДМи та БТРи. Та взагалі просто дурдом. Друзі, всім привіт. Сьогодні ми поговоримо з людиною, яку знають багато людей, які мають зброю в першу чергу. Це Георгій Учайкін. Він досить відома особистість. Якщо у вас немає зброї і ви його не знаєте, то в мене до вас питання, чому у вас ця зброя. Тому доброго день. Добрий день, друзі. Як у вас день. Справи? Ну, все добре, все йде за графіком, за планом. План, звісно, горбатий, як все в нашій країні, але потрошку рухається. Рухається. Що ви скажете загалом про ситуацію? Як вам, що в країні стало настільки багато зброї різної? Розумієте, Україна славетна своїми зброярськими традиціями, це загально відомо. Чому? Тому що, ну, там, коли по країні туди-назад проходить Друга світова війна, зрозуміло, що там позалишилось стільки, що мама не горює. Та й взагалі українці завжди були до зброї дуже близькі і люб'язно ставились. Тут питання в тому, що у нас є нерозуміння керівництвом політичним, скажімо так, країни, парламентом, того, що цю ситуацію треба розрулювати і якомога швидше. От ми не можемо з вами, наприклад, оперувати навіть такими термінами, як законна зброя або незаконна зброя, легальна зброя або нелегальна зброя. Чому? Тому що немає документу, який чітко визначить, що оця зброя легальна і законна, ця нелегальна і незаконна. Здається, що це ніби слова, але насправді з точки зору юриспруденції і законотворчості це так і є. Не існує закону, який би чітко нам це дозволив визначити. В зв'язку з цим вся країна живе за внутрішньовідомчим наказом Міністерства внутрішніх справ від 1998 року. І зараз же навіть і в Міністерстві всі визнають, що цей документ морально застарів, що він не відповідає вимогам часу, і його треба змінити. Але коли ми доходимо до того, що має бути ухвалений закон, але закон не пострадянської України, а закон України, яка воює, яка розуміє, що відбувається з обігом зброї, то ми маємо одразу прописувати ті норми, які не будуть нам в подальшому перешкоджати. І от ми починаємо розбиратися. Я не буду розповідати про всі баталії навколо законопроєктів. Можу сказати, що той законопроєкт, який зараз депутати мусолять в Верховній Раді, і навряд чи вони зможуть його протягнути. Чому? Тому що у нас теж є певні позиції, і в такому вигляді він не влаштовує власників зброї. Ну, от цей законопроєкт, він іде з нашого законопроєкту, який ми розробляли на 2019 рік. Який був поданий, потім його різали, і потім видали таким, ми дивимося на нього, він схожий як свиня на коня, взагалі нічого не зрозумів. У нас є проблема. У нас є чорний ринок зброї. Офіційно повідомляю, він найбільший в Європі. Ну, і це логічно. Це спочатку повномасштабки або загалом? Ні, загалом. Загалом він сформувався ще з тих далеких часів, коли Радянський Союз вивозив свій контингент з країн Європи, з Чехословаччини, з Німеччини, з Угорщини. От всю цю зброю і ніхто за Урал не повіз. І всю залишили в Україні. Не так давно. І коли ми зараз з вами подивимося на те, що ми маємо, ми спитаємо, а куди ж воно все поділося? Звісно, що продавали в промислових масштабах все, що можна було продати, від літаків, танків. Ну, і оскільки ми говоримо зараз про стрілецьку зброю, то ця стрілецька зброя, вона не вся поїхала за кордон, хоча й ешелонами возилась. Вона розчинилася тут дуже сильно. От станом на 2011 рік, за оцінками міжнародних фахівців, там є одна компанія Small Arms Survey, яка цим займається, було в Україні десь приблизно 3 мільйони 100 тисяч одиниць незареєстрованої зброї, десь вони там розійшлися. Тут враховується, який контингент Збройних сил Радянського Союзу був розташований, які були складські запаси. Тобто все приблизно рахується. Вони 3,3. Десь до 22-го року ця цифра, за їх оцінками, зросла до 5 мільйонів незареєстрованої стрілецької зброї, ми кажемо.
туди не входять, звісно, все, що вище калібра за 12,7. Усе до 12,7 не входять гранатомети, гранати, вибухівка. У нас були випадки навіть на початку вже 22-го року, коли люди війську віддавали свої БРДМи та БТРи, які там ще були навіть деякі з пушками. Тобто вони так не працювали, але можна було зробити так, щоб вони повністю стали острі. Ну це Україна, це ж треба розуміти. Це ж вам. Я зараз швидко переб'ю. Я хочу нагадати одну фразу, яку постійно нам казали до 19-го року, що... Ну і трохи побути опонентом, так? Навіщо вам зброя, монополія на насилля повинна бути тільки у влади? Ось це постійно я чув. А що таке монополія на насилля? Давайте спробуємо розібрати з вами цей термін. Ну... Монополія на насилля, вона проявляється в чому? Де була монополія на насилля, коли в Радівці мінти гвалтували жінку? Де була ця монополія на насилля? Я бачив монополію на насилля на Майдані 2014 року. Вона була у влади. Вона стріляла в громадян. Де монополія на насилля, коли вбили 5-річного хлопчика в Переяслав Хмельницькому, п'яні мінти? Де? Це монополія на насилля? Ні. Це неправильно. Це неправильний підхід. Монополія на застосування сили має належати народу України. Я поясню чому. В ідеальному варіанті в Конституції України має бути прописано наше право з вами, всіма громадянами України, на володіння зброєю з метою захисту себе, життя, здоров'я, майна, оточуючих власне країни, а також наше право на справедливе повстання проти узурпації влади. Ну, як в Конституції США, так? Друга поправка. Абсолютно. Ну, друга поправка трошки інша, але в цілому так. В цілому так. Це має бути прописано. І тоді ми знімаємо з порядку денного оцей термін монополії на насилля. Але повернемось до оцього обсягу. І от коли ми дивимося на всі повідомлення з боку, там, скажімо, МВС, вони там щось вилучають, от зверніть увагу. Ну, по-перше, вилучають вони мізер, там, 5 тисяч на рік, це кумедно. Але все одно, якщо знаходять якісь схрон або якісь бари хапають, більшість буде пістолетів. Тобто у людей попит на короткоствольну зброю. Ну, в мене там карабіни, мисливські рушниці, у вас, напевно, теж з цим все добре, і у багатьох все добре. Но я, як законослухняний громадянин, я не маю можливості захистити себе, якщо буде якась ситуація зі звичайним пістолетом. Ми ж добре розуміємо, що пістолетів ефективність, ну, скільки метрів? У нас гвинтівка 338, яка дозволяє нам стріляти там на 1300 метрів, але пістолет, який стріляє. Так, і тут виходить ситуація. І от найбільший попит на чорному ринку саме на короткоствольну зброю. І ми кажемо народним депутатам, дивіться, все дуже просто. Нам треба врегулювати там вік, процедуру навчання, нам потрібен підготовлений власник зброї. Ми чітко маємо розуміти, які дисципліни він має вивчати. Там не тільки ж просто він має влучати там в мішені, збирати там купу. Ні, він повинен знати кримінальний кодекс, він має вміти надати першу допомогу постраждалому, знати, коли можна застосовувати і яка буде відповідальність у разі неправомірного застосування, безпечно поводитися. Ми це все знаємо. Но треба ввести на ринок звичайні пістолети. Щоб люди не йшли на чорний ринок з одного боку, а з іншого боку, щоб ми трошки оздоровили наше суспільство, щоб ми трошки знизили рівень вуличної злочинності. Вона у нас доволі висока. А вони кажуть, ні, не можемо ми от пістолети. Чому? Ну от не можемо. А поясніть, чому? Ну не можемо травматичними захищатися. Стійте, друзі, так травматичні ж неефективно. Ну як це неефективно? Ви можете ними захищатися. Хвилиночку, от вас там ледь не з'їли після того, як вбили цього шибеника на автомобілі в Дніпрі. Вас ледь не з'їли. От якби у вашого поліцейського був травмат, він би його не вбив, а просто затримав. Так давайте ви поліцію для початку переведете на травматичну зброю, продемонструєте суспільству, як вона з травматичною зброєю вирішує ті питання, які є. А ми тоді погодимося абсолютно і скажемо, ну так, дійсно, травматична нам підходить. Перестрілка буде. Да. От поліція перейшла на травматичну, покажіть нам приклад. Я це уявляю, 10 хвилин поліцейські стріляються з бандитами там на відстані. А бандити ж не питають, в них травматичну зброю треба, чи не треба, вони з бою. Раз, і відповідь на травматичну, да, і прилетіла справжня куля. І тоді постає наступне питання. Ні, вони кажуть, ні, ви перекручуєте, вам для самозахисту. Та чому? А що, поліцейські зустрічають якихось інших
злочинців, ніж ми з вами. Ні. Таких самих, тільки вони вже їдуть, попереджені про те, що там є така подія. Вони обов'язково вдвох. Я зараз дивлюся, навіть іноді броню одягають. Ну, зрозуміло, що там клас такий, що мама говорить, ну, вони вже, у них там і автоматики якісь є, там з ксюхами бігають. А ми що? І починаєш дивитися на це все тверезим поглядом. Залазиш на сайт Офісу Генерального прокурора, дивишся на статистику, а там людей вбивають як мух. І не зі зброї. Питання в тому, що зброя взагалі в злочинах бере участь, там, якщо я не помиляюсь, 1.62%. Є якийсь приклад останній, де вбили людину з вогнепальною зброєю в Україні? Є щось таке, що можу згадати? Ось швидко так. Я просто не пам'ятаю. Ну, останнє пам'ятаю поліцейського. Ну, це... От я не можу такого згадати. А вбивають, якщо ви подивитесь, там особа один, разом з особою два, підійшли до особи три, силою затягнули за гараж, цеглиною проломили йому голову. Особа один, разом з особою два, з особою три, взяли арматурами, поламали спочатку руки, пограбували, пробили череп. От таке все є. Тобто в тих ситуаціях, коли людина запроста після базового навчання могла б себе захистити, вона не має цієї можливості. І ми питаємо, так, де логіка? Якщо статистика каже про це, що незаконно зареєстрована зброя не фігурує взагалі у злочинах, якщо ви не боїтеся мене з моїми там 2, 3 і 12, що ви хочете від 9 на 19 або 9 на 18? Чого ви боїтеся? Ні. А я поясню чому. Тому що це карго-культ. Вони створили навколо короткоствольної зброї культ, який, звісно, вже монетизований, це абсолютно однозначно. Є приклади, я можу тут довести там, протягом 30 секунд, що це монетизація, і готовий в суді відповідати за свої слова. Ну це ж культ. І зараз от ми сьогодні там з деякими рітейлерами аналізуємо ситуацію. Скільки зараз нагородних стволів в обігу на ринку України? 1075. Ну, це мінімум, мабуть. Ну, ми дивимося по дозволах, там, є мінімум 75 тисяч короткоствольної нарізної вогнепальної зброї видано як нагорода. Я вас питаю, у вас нагородні пістолети є? Ні. Бачите? Можна було купити. А, бачите? Ні, немає. Розумієте? А от у кримінального авторитета Казарцева, він же князь з Харкова, є такий пістолет. Точніше був, бо він загинув вже, там помер. Ну, справа не в тому. Але просто ви не там служили. Ви 10 років на фронті, а він 12 років за навмисне вбивство. Розумієте? І потім ЧЗ-75 нагородний отримав. Так скажіть мені, будь ласка, йому що, за красиві очі подарували, чи це за бабло? Ну, звісно, за бабло. Ну, тільки коли ми звернулися до МВС, до ДБР, ніхто не захотів з цим розбиратися. Тобто, цю тему ми... Тобто, для того, щоб ми хоча б зупинили на першому етапі попит на чорному ринку зброї, ми маємо надати право громадянам України придбавати на законних підставах після належного навчання весь спектр стрілецької зброї, який може бути доступний. Тобто ми сьогодні маємо фактично все, нам треба тільки ввести короткий дивізіон. Все. І ми зупиняємо попит. Ну ми не тільки попит на чорному ринку зупинимо, ми ж тему з наградняком зупинимо одразу. Ну так, да. Ніхто більше не буде заносити комусь там 3 тисячі, 3-5 тисяч доларів. Зараз 10. Вже 10? Да, від 10. Такі часи, небезпека ж на вулиці, бачите. Дивіться, і от ми... Ламаємо схему одразу з травматичного. Вони ж мріють про те, що вони нам травмати будуть втюхівати, і ми будемо від них щасливі. От ми ламаємо. І от і зіштовхнулися інтереси громадян України з бізнес-інтересами дуже обмеженого коло осіб. Повірте, що до теми розповсюдження за бабло нагородної зброї має відношення, ну, в кращому випадку, там, ну, декілька десятків людей. Ну, це не тільки справа в цих 10, тут, я гадаю, справа взагалі в політикумі, тому що в багатьох от випадках, коли ось я згадав про монополію на насилля тільки у влади, Гончаренко, так, правильно, Гончаренко звали, це радник Авакова, чи хто він там був, він завжди ходив з охороною, там 10 людей.
А, Геращенко, о, Гончаренко, то я задав. Геращенко, він завжди ходив, і інші депутати, навіть той Кличко ходить, він раніше з Альфою ходив. Я не розумію. Ми взагалі про що кажемо? Ми живемо... У них є охорона, їм не потрібна зброя. Да, насправді я хочу засмутити їх з їх охороною, з їх броньованими автомобілями. Послухайте, десь за 10 кілометрів від того місця, де ви знаходитесь, може стояти бусик, в якому може сидіти хлопець з пультиком, і вам на голову прилетить FPV-дрон, який ви зараз закликаєте всіх ледь не на кухнях кліпати. Тобто, я перепрошую, FPV-дрон і скіт, ну, про що йдеться? При чому тут пістолети? Припиняйте гратися в цей цирк. У вас FPV-дрони збирають, у вас операторів FPV-дрони в країні тисячі. І ще дома навчають. І є кого ви боїтеся? Офіційно зареєстрованого хлопця з офіційним пістолетом? Чи... Про що ви взагалі кажете? Ні, це просто, от це ми називаємо сегрегація. От вони хочуть, от ми можемо, а вам ні. І коли я кажу про 30 років, та з 5 роками попереднього стажу і з 5 роками після закінчення війни, я ж не просто про це кажу, я ж бачу документи, я ж бачу правки, які вони готують до другого читання. Зараз у них там нова мулічка, вони типу кажуть, ну все, ну добре, не будемо після 5 років, але все одно з 30 років і все одно з 5-річного стажу. І тільки для зберігання вдома пістолета. Так нахріна мені ваш пістолет вдома, ну поясніть мені. Да, може, легче павтіні купити. У мене вдома є, що з чим зустріти будь-кого. Але на вулиці, поясніть мені, ну добре, ще хожу на двох ногах, а там через 5 чи 10 років старенький буду ходити, так що в мене забити шибеники можуть. Ну, це таке питання. А от я хотів би просто перевести в іншу площину. От я щойно буквально їду зустрічі, зустрічався зі своїми друзями з Нацгвардії. Ну, там, привіт, мій добрий друг. Він на протезі. У нього одна нога. А ну-ка скажіть мені, будь ласка, закінчується війна рано чи пізно, вона закінчиться? Або він буде комісований за станом здоров'я? А як йому тепер? Поясніть мені. Він втратив своє здоров'я на війні, захищаючи не тільки нас, да, цивільних, а ще й оцих всіх от там мешканців почеських пагорбів з їх статками, з усім на світі він захищав. Так я перепрошую, а як йому тепер? Він що, не може собі офіційно пістолет для самозахисту придбати? Ну, це що? Поясніть мені, як це буде. А він же ж не один такий. Таких же ж, я скажу, сотні тисяч. Сотні тисяч скалічених хлопців, які виконали свій борг, повернулись, їм що, будуть плювати в обличчя і казати, травматик собі. Якщо цьому хлопцю ще десь 18-20 років, ось, і потім йому кажуть, ти через 10 років можеш отримати? Ні, я хочу, щоб ми включали логіку. Все має відбуватися за логікою. Немає сенсу витрачати час на написання і бадання навколо тих законів, які не будуть працювати. Вони просто не будуть працювати. І от ми просто розбираємо в динаміці там декілька ситуацій. От приходить от така от людина. Подивився на це все, почитав і подумав, слухайте, ну який травмат, я вас перепрошую. Я живу там десь там на Борщагівці. Ну я на прикладі Києва, або там десь таке. Я не маю вже здоров'я, але жити все одно хочу. Я заслуговую на життя. У мене там дружина, діти, онуки, неважливо. Що він буде робити? Він просто купить чорний ствол. І все. А які проблеми? Ти ж кожного перевіряти не будеш. Ну йде собі людина, йде. Ти що, всіх будеш зупиняти і давати, а ну-ка, що у вас в кишені? Та пішов ти, розумієш, да? Тобто так не буде працювати. А далі, а хто може перевіряти? Теоретично, працівники поліції. А яка кількість працівників Національної поліції служили, які мають бойовий досвід? Тому мінімум. Ну, ну реально. Ні, ну зараз ми розуміємо, якщо ми кажемо про ці всі... Якщо патрульна поліція, то там небагато, а якщо інші підрозділи, то там... А перевіряє, хто патрульна поліція? Ну, патрульна поліція. Ну, от скажіть мені, будь ласка, спрогнозуйте, будь ласка, зустріч.
патруля з реальним воїном, який був змушений взяти собі на кишеню незареєстрований ствол, якому дуже не хочеться це нічого. Це буде дуже важка зустріч. Важка зустріч. Тому просто, і я не хочу, щоб ми моделювали ці ситуації, ні, щоб ми отримали ці ситуації. Я хочу проговорювати їх в комітеті з питань правоохоронної діяльності, оскільки МВС курує цей напрямок. Я хочу це проговорювати в МВС, пояснювати їм ідіотизм того, що вони пропонують. Воно не буде працювати, але вони не хочуть з нами спілкуватися. У них є триумвірат. Є МВС, є депутати з профільного комітету з питань правоохоронної діяльності і є імпортери. От вони втрьох вирішують, от як всім мільйонам іншим жити. Ну, у них зараз вже не буде такого, як це сказати, не тиску, а вони не зможуть диктувати зараз умови. Тому вони що... не розуміють цього. А? Вони цього не розуміють. Ну, я от дуже... Зараз ситуація, скажуть їм. Да, у нас от зараз така ситуація, я наводив приклад людям в Інстаграмі, тому що вони писали, от я публікував ваше відео, так, і там люди, звичайна людина, яка дивиться, вона не розуміє, в чому момент. Ну, зі зброєю проблема. Я наводжу звичайний приклад всім. Я говорю, є машини, є ПДР, так, право дорожнього руху. Є зброя, немає ніякого ПДР. Але, абсолютно. Да, я говорю, проблема навіть в тому, що у нас хлопець з 19-20 років напередку може їздити на танк. Стріляти з жавеліна, з галубицю, хаймерс, все, що хочеш. А він приходить на цивільне життя, каже, а мені там пістолет 9 мм. Такого. Для самозахисту, не для того, щоб когось вбивати, а щоб не бути вбитим. Я, розумієте? І от таким чином вони не усвідомлюють. Я, чесно кажучи, після того, коли вони почали роздавати автомати Калашникова з вантажівок, а я був, я, по-перше, спрогнозував це в 2014 році, а потім я був без... Ну, я не там брав автомат, ну, неважливо. Я просто до того кажу, що коли вони почали роздавати, я так подумав, ну все, напевно, тепер схаменуться і вже будуть розуміти, що ці ж автомати проти них не використовувалися, ніхто з ними нічого не... До речі, це цікавий факт, що реально скільки видано було зброї цієї, да, і жодна зброя, немає взагалі... Нема ніде. Пограбованих банків, ювелірки, нічого немає. Тому що люди чітко розуміли, що це зброя для захисту країни. І знищення ворога. Всі чітко розставили собі пріоритети. І тут буквально проходить, там, може, місяців 4-5 я зустрічаю з одним депутатом, не буду казати прізвище, хоча це був неважливо хто, ладно, не скажу. Я кажу, ну що там? Він каже, ти не повіриш. Я кажу, що? Вони знову проти пістолетів. Я кажу, вони що, ну, не сповна розуму. У людей автоматичної зброї на руках хоч греблювати. Ні, проти пістолетів. От я цього не можу зрозуміти. Єдине пояснення – це намагання влаштувати якусь кастовість, от каста феодалів, які можна. Для них вони передбачили з 18 років без обмеження охорона, значення. Охорона, пістолети. Да. У охорони ж теж є нагородна зброя. Безумовно, є автомати з собою, якісь там МП-5, так, чорні. А я приїжджав, ну ось, я теж робив репост відео, так, вашого, та потім я писав, чому я в 19 років пішов захищати країну, а потім? Мені знову, потім я 3,5 роки прослужив, зараз в 22-му знову пішов, і я не можу захистити, не маю права захистити свою сім'ю. Тому що в мене є живий приклад, коли у нас була там губернатор Світлична від партії БПП, я постійно писав, що вона погано працює. Без образ, без особи, просто погано, ну не подобається мені. Так? І я маю на це право, я плачу податки. Але до мене додому приїжджає 12 людей. Додому. 12 людей приїжджає пояснити мені, що я в інтернеті у себе на сторінці не маю права писати, що вона погано працює та висвітлювати її отак діяльність. Вони отак, там дві машини, там 12-15 людей приїжджає. Я виходжу з машини, в мене є пістолет травматичний. Я просто достаю пістолет і ось так стою перед ними та починаю розмовляти. Ось, а вони вже ж такі там, ну, в них все було, я гадаю, в машинах, тому ілі десь заховане коротке. Але
якщо б вони щось хотіли зробити, ось тут метр мій дом, ну, мій будинок, то я б з цим травматичним пістолетом, я б нічого їм не зробив. Нічого. А от перед мною стоїть і там мама моя вдома, і все таке інше, моя сім'я. І я не маю права себе захистити. А поліцію, яку поліцію? В нас один-два дільничого на скільки там, 30-40 тисяч людей. Він поки доїде, поки я йому позвоню, а він десь може бути. Ні, ми з вами зараз описуємо все те, що наші люди добре знають. А, хочу звернути увагу ще і вашу, і наших глядачів в подальшому на маніпуляції брудні. От коли вони починають розповідати, от не можна українцям зброю, бо обов'язково один одного нап'ються, перестать. Чому досі це не зробили всі власники мисливської зброї, не зрозуміло. Ну, то таке. А потім починає, от подивіться, от той там гранату взорвав. Я кажу, стоп. Не плутайте, будь ласка, стрілецьку зброю з вибуховими речовинами. Перше, вони ніколи не були, не є і не будуть у доступі для цивільних. Вони завжди будуть поза законом. Завжди. То, що ви не знаєте, що з гранатами робити, які там по 500 гривень можна купити, хоч і відро, тобто це ваші проблеми. Це не так вирішується. Цивільні до цього не повинні мати відношення. Не треба нам розповідати про те, що за того, що там хтось жбурляє гранату, ми не маємо права на пістолет. Ні, не треба плутати, право не з грішним. Вони маніпулюють, брудно маніпулюють. В них закінчуються інструментарії. Ми просто бачимо по тому, який медійний розголос от нам вдалося останнім часом підняти, їм не вдасться протягнути цей законопроект швидше за все. Але проблема в тому, що і нормальний же ж не протягнеш, поки вони там сидять. Може, в чому питання? Нормальний, ідеальний закон був 1222, який був поданий 12 вересня. Просто був ідеальний. От сьогодні ми б його взяли і взагалі просто всі б кайфанули, скільки б всього виправили. А якщо б ще ухвалили хоча б 19-му, і проблем би таких не було. У нас би, я кажу, якщо б ми з 14-го року почали рухатися, готуватися на момент 22-го, хоча б у багатьох людей, у колишніх військових, вдома було б і коротке, і зетки якихось там, які коштували $1500. Я от зараз постійно згадую покійного полковника Стеценка, комбат Стеценка, це колишній засновник Українського легіону, є така славетна парамілітарійна організація. І от ми коли з ним про це все говорили, у нас позиція була така. Ми думали про те, що якщо ти зголошуєшся до системи територіальної оборони, і це ми відстоювали з 2014 року, то ти повинен мати свою штатну зброю вдома. Так, а вже ж. Ти за неї відповідаєш головою. Ти не маєш права її з дому виносити тільки на вишколи, тільки на злагодження, тільки на заплановані стрільби на полігоні, тільки туди. За все воно стоїть в тебе. Но ти миттєво готовий до виконання своїх завдань. Якщо ми подивимось на принцип територіальної оборони, він у нас сьогодні зруйнований, все одно все з нуля потім доведеться робити. Але якщо от ми подивимось на початок повномасштабної агресії, нам катастрофічно цього бракувало. Катастрофічно. А якби всі з 14-го року спокійно, так як Кайцеліт в Естонії, готувалися, злагоджувалися, зброя там, амуніція тут, кожен знає свій сектор, кожен знає, як працювати, всі знають, не було б таких проблем, я майже певен в цьому. В селі б кожна бабця там, ну, грубо кажучи, виходила би, стріляла би в спину з цим колоном. Та це все можна було продумати і реалізувати, але з 14 по 22 нічого не зробили, з 22 по 24 так само нічого не робить. У мене питання, а чого чекають, коли українці закінчаться? Ну, чого чекати? От чого боятися? Ну, тут більше, мабуть, у них така, як це сказати, по-перше, жага на гроші. Ми от пояснювали в ТСК в Верховній Раді з братом проблематику трофейної зброї, що люди тут в Києві і в тим, ну, паче в кабінетах зверху не розуміють цю проблему. Те, що вона не рахується в 10 одиницях, в сотні одиницях. Вона рахується в десятки тисяч, то й сотні одиниць легальної зброї, яка вивозиться куди хочеш. Вони не розуміють простих речей. У них зараз ще є одна така маніакальна ідея. Вони хочуть
внести зміни. У нас же ж було так. Спочатку ми нікого не слухали, фахівців, про те, що треба створювати нормальну територіальну оборону. Потім прилетів смажний півник, вкусив добряче когось за дупу. Всі почали роздавати автомати без документів, без нічого. Роздавалося просто там, ну, такий бідлам був, що просто... У мене в селищі стояли люди, десятками, оці колишні, да, які стояли. Десятками тисяч роздавали цю штуку, так. А потім вони вирішили, що треба це все якось все ж таки законом прикрити. Ну, ви ж не написали пост, що повертайте зброю. А, я це так сміявся, вони написали, типу, ну, друзі, поверніть зброю. Я гадаю, я кажу, ну, знайдіть мені цього йолупа, який ось так от просто піде і віддасть свій... Дивіться, вони не розуміють простих речей. І тоді вони створили цей закон, я зараз чому про трофейну повинність, вони створили цей закон про забезпечення участі цивільних осіб в захисті України, 7 березня його підписали, все, він є. Тепер вони, і там було правило таке, що ти те, що отримав протягом, ну, отримав від держави, ти маєш протягом 10 днів після закінчення воєнного стану, ти маєш це здати. Тепер вони хочуть зробити інакше. Вони хочуть внести туди зміни, але сказати тепер так, і трофейну зброю, яку ти здобув в бою, або десь знайшов, коли на докупованій території, тепер ти теж маєш здати. А якщо не здаш, ми тобі 10 років дамо. А от тепер я просто думаю, от мене всі знайомі з декупованих територій, вони кажуть так. У нас тепер завжди, незалежно від того, буде у нас зареєстрована зброя, не буде зареєстрована зброя, у нас завжди тепер буде незареєстрована зброя. Це кажуть люди з деокупованих територій, до яких працівники дозвільної служби поліції нашої української, які переметнулися на бік рашистів, приходили разом з окупантами і вилучали їх зареєстровану зброю. Ну, в Маріуполі так само ж було. Скрізь, по всій країні. Ну. Де вони ці паскуди заходили, так було. І люди кажуть, тепер ми ніколи нікому нічого не віддамо. І от вони там сидять собі і мріють. Ми зараз напишемо закон і залякаємо українців. Я ще не знаю, чим вони можуть залякати українців. Просто вже ми тут, здається, до атомних вибухів готові. А вони всі нас лякають тим, що якщо хтось не поверне автомат, то вони там обов'язково його ще й посадять. Та це маячня. Не будуть люди цього робити. Тобто це треба... І далі наступне варіант. Добре, трофейна зброя. Ви хочете її, наприклад, щоб її легалізували, поставили на облік. Вона, типу, буде зберігатися, тільки після війни здасте. А що з пістолетом робити? А якщо затрофіяв пістолет? Якщо це АПС або там Макар, а якщо як? Ну хорошо, я вам приніс. Його. АПС як автомат. Ну, вони ж примудрялися нагороджувати АПСами, то таке. Я приношу вам цей пістолет. Ви ж це ж трофейна зброя, так. Ви кажете, ну все, Георгій Миколаївич, оце пістолет, так. Да. Я кажу, так ви ж сказали, що можна його собі залишити. Ну, типу, да, а на яких підставах я залишу цей пістолет? Ну, умовно кажучи, знаєш, людина приходить. У вас ж закону нема, який дозволяє би взагалі з пістолетами справу мати. Вони не можуть зрозуміти, що в фундаменті має лежати закон, на який можна надбудовувати потім якісь варіації про трофейну зброю, про вибухові речовини. Вони не можуть цього зрозуміти. Ні, вони розуміють, але їм хочеться присибнути, хочеться заплющити на це очі. Давайте там лаве пливе, давайте ми будемо ще тут імітувати бурхливу діяльність. Не спрацює. Як правило дорожнього руху, є фундамент, і ти вже... І ти далі від того відштовхуєшся. Є закон, дозволено з 21 року володіти такою зброєю, з 18 років такою зброєю. Все. Є. Що в тебе? Я знайшов пістолет. Неважливо. Знайшов ти його. Чи купив на чорному ринку. Неважливо. Ти приніс його. Тобі кажуть, добре, друже, значить дивись. Іди на курси. Отримуєш ліцензію. Про курси це окрема розмова, там треба теж все правильно бути. Отримуєш ліцензію. Не як раніше. Ну, звісно. Отримуєш ліцензію і пістолет твій. Ми ж виграємо. Ми ж виграємо одразу. Пістолет повернули в законодавчий простір, в законний простір. А людина теж, ну, там... Буде щось купляти хвилюється. Для нього. Не хвилюється. Починається одразу процес. Вони не можуть зрозуміти, от там скільки б ми не говорили про те, що у нас там не розвивається галузь, у нас ВПК не працює. Я не буду розбиратися з гарматами, з великими калібрами. Я знаю тільки одне, що рушієм на будь-якому ринку зброї є пістолет. Короткоствольна зброя. Американці вистрілюють цивільні декілька мільярдів
патронів в калібрі 9 на 19 протягом року. Мільярдів. Всі патронні заводи, всі заводи з виробництва зброї працюють в три зміни цілодобово і не встигають забезпечити ринок. Це рай. У нас ми тут розмірковуємо про те, що... Да ви відкрите, ви не розмірковуєте, ви відкрите ринок, і потім ви подивитесь, як автоматично будуть з'являтися і стрільбища, і тири, і ремонтні майстерні, і дозвольте нормальний релоуд, і почнеться релоуд боєприпаса. Дайте можливість зараз в таких умовах людям озброїтись, і це ж економіка. Я гадаю, в нас навіть зараз, якщо було б виробництво якоїсь там гарної зброї, в нас весь світ би її купляв, тому що Україна зараз бренд світовий. Розумієте, я вам скажу так, по використанню багато. Технологічно, от в розробках української стрілецької зброї ми безнадійно відстали від потягу, ну це просто безнадійно. Але те, що ми 100% можемо збирати тут, так само, як, скажімо, збирають в деяких країнах і ГЛАК, і все, що хочеш. Тобто можемо робити. У нас зброяр, нормальна компанія, так. Працює. Щось виробляють самі, щось там інше. Тобто ми могли би розвивати ринок. Це ринок. Ми маємо стати найбільшим збройовим хабом в Європі. У нас виходу нема. Або нас не буде, або це буде озброєна до зубів нація, яка... Що, навіть якщо хтось подумає, що... Ти, щоб зробити... не думали, що просто розуміли, що з цими... Як американці, у них що скільки там сотні мільйонів стволів. Є вислів, знаєш, що Сполучені Штати неможливо захопити, можливо тільки знищити. Тому що там стільки зброї, що ти, тупо... Ніхто не знає, чи достовірний цей вислів, але ми з цим і Сурока Ямамото, це японський адмірал, який був автором атаки на Пьорл-Харбор. Він сказав насправді дві дуже великі фрази. Першу фразу він сказав, що у розумної людини завжди знайдеться мізки, щоб не розпочати війну. А другий він сказав, що ви ніколи не вдаретеся на континентальну частину Сполучених Штатів, тому що за кожного дерева в вас буде спрямований ствол. Він був правий, і станом на сьогодні приблизно 340 мільйонів населення Сполучених Штатів, 400 мільйонів стволів. Да, теж це дуже прикро це звучить в Україні. В Україні? В воюючій країні. Да, ми насправді Україна добре озброєна. Але не так і не тим. У нас проблема більше, якщо брати тупо актуальні проблеми. От полігони, якщо брати теж зброю, у нас до сих пір немає полігону. У нас досі, ми ругаємось. Достатньої кількості немає. У нас де під Харковом, наприклад. Ми аванпост один знаємо, де люди власними силами, власними коштами зробили, і вони там якось військовим трохи дешевше, за гроші. І я вас запевнюю, що вони ще щодня і щотижня відмахуються від ментів, які їх постійно... там є свої проблеми. Постійно. Та тут взагалі має бути створена мережа громадських стрільбищ. Тобто не обов'язково це має бути комерційним, там не обов'язково має бути здійснюватись прокат зброї, оренда зброї, там продаватися на бою. Не обов'язково, але не треба створити умови, де люди можуть тренуватися зі своєю зброєю. Плюс, якщо це повісити на громади, на селища, на міста, щоб вони турбувалися, то вони здатні, вибачте, будь ласка, у нас зараз достатньо ветеранів, які не можуть зараз вирувати. Це дуже багато грошей заробляти. Вони можуть фінансувати тих самих інструкторів, які могли б просто ставити людям первинні навички поводження зі зброєю. Це все потім повернеться нам в подальшому. Ми потім відчуємо це все. Громадські стрільбища, тири. Я от пригадую, я колись в Ризі був і виходиш з одного збройного магазину і бачиш інший. Виходиш з іншого і бачиш інший магазин. А у нас, я розумію, так. Як на початку 22-го року, коли тільки почалась повномасштабна вторгнення, як всі бігали по Ібісу, так? Прапорщику, там по багато... По стволу, і всі шукали. Дайте, хочу. Мені. А ти в нас...
нема. Нема. Ну, і вони повивозили велику частину. Ну, ні, вони і вивозили, але вони були змушені вивозити, да, тому що реально ніхто не розумів, чим це все скінчиться. А по-друге, ну я там на власних контактах допомагав там знайомим. Та всі отак от, у тебе є хтось там, щоб знайти, то, та ти вже там сотий в черзі. То, я встигав ще комусь допомагати, але в цілому це показово. Так не має бути. Так не має бути. І я просто до чого кажу. І от цей, знаєте, ще наратив, який вони постійно намагаються в мізки людям зустріти. Та ну, ні, які так, при чому тут ваші пістолети? Ви що з пістолетами на танки будете кидатися? Та чекаємо. Пістолет – це такий самий інструмент, умовно кажучи, як кишеньковий ніж або викрутка. Я ж не кажу, що це там, не знаю, бетономішалка. Я кажу просто для всіх. А що ти з пістолетом будеш проти танка робити? А що я з танком буду проти гармати робити? А що я з гармати буду проти підводного човна? А з підводним човном проти літака? А з літаком проти ядерної бомби? Так не працює. Просто все має бути. Зараз інша війна стрілецька зброя не потрібна. Я кажу, можливо, але чому тоді у кожного нашого ворога є автомат? У нього не обов'язково буде FPV-дрон, але автомат в нього буде. Чому у кожного нашого є стрілецька зброя? Я розумію, та, це вона, можливо, вирішує там, ну, не всі питання, так як це було під час Другої світової, там її роль зменшена у відсотках. Ми розуміємо це все. Але вона є і вона залишиться. Ну, в міських боях зброя є, є і буде завжди. Тобто це зрозуміло. Так чого ж ми не готуємось до того, що це буде? Якби ми в 14-му почали готуватися, якщо ми в 14-му сказали відверто суспільству, що друзі, ну у нас ситуація може бути якою миті погіршитись. Давайте просто будемо до цього стабільно, регулярно готуватися. От створимо таку систему тероборони, дозволимо їм розподілити поміж собою охорону стратегічних об'єктів, стратегічної інфраструктури. Будемо чітко розуміти, що вони можуть це виконувати під час надзвичайного стану, скажімо. Ну так, щоб не сильно лякати людей, але готуватися. Тири, стрільбища, закон, починається якийсь виднес. Нічого. А знаєте чому? Наградні пістолетики і травматична зброя. На травматичні... Скільки, от я вас зараз питаю, в Харкові у вас були дорогі ціни по травматичних пістолетах. Скільки коштував дозвіл на травмат? Ми оформлювали все законно. А так, я чув у друзів, там 300-500 доларів. Харків був 500, Одеса 500, Київ 300 розбавлений. Ну, у нас ми по-іншому. Ну, я кажу, ну, скільки було таких, як ви? Ну, питання в тому, що в 2014 році просто тоді ж влада і Порошенка і всі інші, вони боялися, що буде, ну, всі були такі, що від Майдану що цю зброю, ну, будуть застосовувати проти них. От і все. Дивіться, я от скажу вам так. За необхідності владу, не тільки в Україні, а в будь-якій країні заберуть з бейсбольними бітами і з будівельними касками. О, я це казав всім, кажу. Завжди, ніколи, якщо буде потрібно, скинуть з бейсбольними бітами. Ну, тим паче в Україні. А в Україні це взагалі, я просто кажу. І ніколи не треба цього боятися. Вони навпаки ще більше обурюють людей от такою недовірою. Да, недовіру. Не, да навпаки, ти покажуть, ти чого боїшся? Ти чого боїшся? Ти не бійся. Так, Ліша, да, ти не бойся, сука. Так, ти не бійся. Ти просто давайте це дозволимо, і ти переконаєшся в тому, що не це твоя проблема. Не ваша, це не це ваші проблеми. Ваша проблема в тому, що ви ні черта не робите те, що потрібно країні. От в чому ваша проблема. А не в тому, що у людей буде зброя. Та ні, проти вас зареєстрований ствол. Ніхто не я буде. Когось там стріляти, цих депутатів або чиновників. Ну, чесно, в мене міський, ну, ой, сільський господи. Голова сепаратист. Так? Я йому, ну, чесно, ну, стріляти, ну, я, мені шкода мого набою, який там коштує, ну, там 400 гривень вибісі. Я б йому, ну, лічами просто б накормив і все. Тому що він за Росію, тому що він... А тут ми просто ось, головне, я хочу, щоб люди почули, чим ми зараз платимо за те, що просто сиділи та чекали. Ми платимо людським життям. І я кажу, якщо б ми з 2014 року прийняли б закон, підготували, як це робили, національні дружини, ось національні дружини, як коли Росія вторглася, повністю всі сформували ССО Київ Азов, ну, ну, а потім вже 3 ОШБ, і вони зараз одні з найкращих. Тобто, і
вони були готові, в них були всі стволи, ну, в більшості своїх. І це ж не виключно. Дивіться, ми кажемо про нас, дружина, а ще існував і Білий Вов, і Український Легіон, і Дике Поле. Скільки було структур, які потребували державної підтримки. Так, я ж... в чому сенс. Сенс не в тому, що вони там, а вони ходили завжди на грані фолу. Чому? Тому що у нас парамілітарійні організації заборонені, і обов'язково ці приходять і починають їх кошмарити. Та ви навпаки, там прослушки, СБУ, зелене світло мало бути. Та, і безумовно, напевно, треба було їм співпрацювати так само і зі службою. Чому? Тому що це в подальшому, ми ж розуміємо, якби служба працювала так само правильно в усіх питаннях. Тобто це мав бути комплексний підхід. Тоді б спокійно всі рухались. А так у нас виходить так. І я просто не розумію, чого. Боятися людей після того, як бейсбольними бітами билися на Майдані. Ну, не бачу сенсу. Боятися зараз так стільки автоматичної зброї, що було б бажання, так вже давно б тут все рознесли. Теж не роблять. Так скільки мітингів було під Верховною Радою? І нічого. І от чого ви боїтеся? Тоді, значить, не боїтеся? Тоді це чиїсь комерційні інтереси? Так чиї комерційні інтереси можуть переважати інтереси нації? Назвіть мені прізвище цих покидьків, і давайте зробимо їх відомими, щоб ми знали, що це гальмується за рахунок того, що оцей, умовно кажучи, з цього має лаве. І ми будемо знати, що з ним треба боротися конкретно. Скажіть. Тому що зараз ми заплатили десятками тисяч життів хлопців та дівчат, які на початку повномасштабного вторгнення. Ми заплатили економікою, ми заплатили люди взагалі, ми заплатили, про людей ми просто навіть не будемо говорити, тому що ми не можемо навіть порахувати ці втрати. Ми заплатили економікою, ми заплатили територіями, ми заплатили демографічною кризою, ми заплатили такими наслідками, які ще сьогодні ніхто усвідомити не може. У нас прогнозований просто колапс з демографією. У нас розірвані родини, які пороз'їжджалися по всьому світу, чоловіки розлучаються з жінками, діти стають сиротами, там сиротами, там та взагалі просто дурдом, просто, от так, якщо подивитися, оце ми платимо, здавалось би, до чого тут закон про зброю? Люди не розуміють, що сама філософія зброї – це не тільки ж там, умовно кажучи, там захист себе, так? Це глобальна річ, яка буде існувати. Я цим друзям, знайомим кажу, які проти зброї бояться, що щось там воно погане зробить. Я кажу, що зброя існувала з початку людства. Да, і вона буде існувати, вона розвивається. І тому боротися як з зброєю, як з природою, її немає сенсу. Її треба намагатися. Повіями, блядь. Дивіться, от давайте реально. Пішли від інстинктів. Інстинкт перший, найголовніший – самозбереження. Розмноження – це друге. Самозбереження – будь-яка істота, тварина, а людина – така ж сама істота. Вона насамперед думає, як вижити, як врятувати себе. І от людство завжди задовольняло цей інстинкт за допомогою палиці, там, луку, потім когось праща була, потім там меч. Дійшло до вогнепальної зброї. Ну, інстинкт нікуди не зник, змінився інструмент. І тут нам починають розповідати, та ні, монополія на насилля має бути у влади. З якого переляку? Це знаєш, що Загарашенко сказав? Я 2014 рік, я тебе переб'ю знову, вибачай. 2014 рік, весна, так? Квітень місяць, коли Харків намагаються захопити проросійські активісти, якщо ти пам'ятаєш, як Донець, Луганськ. Пам'ятаю. Ми тоді приїжджаємо у Харків, чорні чоловічки, нам видають якісь там, хто у кого були палки, у кого брізи, пістолети, гранати були, все ж нелегально. І знаєш, хто з нами був? Геращенко. Так? Геращенко, так? Я не фамілію. Антон Юрійович. Так. І він з нами тоді був. А потім, коли ми були 19-18-річні хлопці, створював Азов, теж з нелегальною зброєю, він також був. Я всім кажу, коли я повинен повинен загинути за державу, тобто я маю право володіти, і ти мені й даєш. А потім, коли я дивився його інтерв'ю, де він це розповідає, я кажу,
давай якось будемо послідовні своїх дій. Тобто, коли я повинен бути повинен загинути, я маю право, а тут вже на цивільному житті я не маю права себе захистити. Оце от питання, лицемірство просто. Оце питання, яке вони мають почути, від військових. Їм дуже не вистачає думки військових. А вони мають це зрозуміти, що все змінилося. Так вже не буде. І коли ви кажете, що там за державу, пам'ятаєте, так як Геращенко в той момент себе державою сприймав. Ну, це так. Він себе і сприймав державою. Вони всі вважають, що вони Бога за бороду схопили. Ну, Тетяна Чернавова отримала нагородний АК. У мене ж з нею конфлікт був на етері. Ні, ну я не хочу розбирати... А на Риморській з якої зброї вбили проросійських активістів, які на вас напали? Моторолу та ПАЗа? Помпи. А знову ж таки, ми, якщо зараз почнемо по персоналіях проходитись, я не маю, до речі, жодних симпатій до будь-кого з них, але якщо ми почнемо згибати пальці, там і Пашинський, і... Так, всі, я всі, розумію. Просто немає сенсу. Всі вони отримали нагородники. Всі вони отримали. За які героїчні вчинки, ми не знаємо. Перемогу на Олімпіаді. А от вони всі отримали. Нам вони продовжують розповідати. Це не просто нахабство, це, знаєте, вже... Бачив голосування, коли в першому читанні голосували за, ну, загальний закон, так? І там дуже кумедно, що якщо подивитися, всі, хто проти проголосував, мають всі нагородну зброю. А, це хтось статистику робив? Ні, у нас була ситуація така, це ж епопея була, я якось окремо розповім історію. В 19-му році подали законопроект, МВС не встигли підготувати альтернативний, вони на колінки там десь писали, щоб встигнути в термін, який треба, написали повне лайно, яке не витримало критики, потім в комітеті почалися оце жмури-мури, потім сказали ні на допрацювання, потім сказали давайте зробимо якийсь спільний законопроект. Спільний законопроект був такий, що ми сказали ні, хлопці, ми в такому не будемо брати участь. Ми подали альтернативний законопроект, обидва законопроекти провалили депутати взагалі, і потім, коли знову подали, вони подали законопроект, і ми подали законопроект теж альтернативний. Вони ухвалили неправильний законопроект 23 лютого 2022 року. Вже чітко розуміючи, що це злочин ухвалювати цей законопроект. У них лежав нормальний законопроект, вони взяли гунявий. От бери, поміняй місцями. Ні, вони ухвалили цей. Чому? Тому що от не можна вам пістолети. От мені всі кажуть, що ти з цими пістолетами? Та я розумію, що з цими пістолетами. Я думаю, що мені достатньо всього, що в мене є. Щоб, ну, я просто кажу, це просто вже справа принципу. Тому що тут мова не про пістолети, а про це рівність. Це рівність людини, це право людини захистити себе там, де виникла проблема, а не пробувати тицяти в телефон, і коли тобі дають в бороду, ти будеш все, почекай, поліція. Кому ти потрібен, нафі? Захищайся, рятуй своє життя. Ніхто не буде вигодувати твоїх дітей. Ніхто не буде доглядати за твоїми батьками. І ніхто тобі копійчини, за винятком друзів, не дасть на те, щоб тебе лікувати. Так тебе або б'ють, а ти будеш на візочку пересуватися. Так ні, вибачте, будь ласка. Краще це не я, це не я на когось нападаю, це на мене нападають. Тоді його ціна того персонажа. От ціна набою 9/19. Ну, ми розмовляли, от, наприклад, теж там з деякими політиками, депутатами, і ми їм наводили приклад стосовно зброї, ну, трофейної. Тому що на передку у багатьох людей, ну, військових, є трофейна зброя, і вони її беруть замість тої, яку видали. Тому що їй не шкода загубити, викинути, ніж штатну зброю, яку тобі видали. Ти, якщо загубиш, то все. Так, це катастрофа, закидають. Да, закидають. І багато людей роблять розумну річ, вони знаходять трофейну зброю і ходять з неї на штурми або просто воюють. Що ти можеш викинути, вона може зламатися, тобі її не шкода. Але питання в тому, я говорю, що у нас і там дії є
трансформація, деформація, все, що хочеш. Я говорю, чому військовому просто не дати можливість цю зброю легально, щоб він її на себе брав, просто сфоткав, в дію закинув, умовно кажучи, ну, да, кабінет. Відстріляв її. Відстріляв, да, все. І навіть у нас от проблема, чому закон немає, наприклад, в цьому, коли військо, нещодавно писали, як цього звати, Руслан Азовець, який поїхав, на Азовсталі був. Давід? Да, ой, Давід, да. Який, у нього проблема була, він їхав з полігону, він тренує людей. Mm-hmm. Він був Craft, на Азовсталі, був, втратив там кінцівку, і він зараз от, як тренує цивільних, він їхав в Київ, повертався, і поліція його почала штормити за того, що у нього там декілька патронів від якоїсь там зброї залишилось. Ми маємо забути взагалі на цей період про ці от теми, там два патрона знайшли, там після. Це треба я зараз завжди переймаюсь, знаєш, що десь там в Одежі, ну, з бойового можу там загубити, а потім десь сісти в поїзд, і я ж буду розповідати, ну, за цей патрон, кака, ну, а я ще гільзи, ну, постійно ж я в мене взагалі звичка, якщо навіть десь доводиться кудись приходити, спілкуватися, кажу, знімайте верхній одяг, де у нас є тут гардероб. Я кажу, ні, верхній одяг так, щоб я його бачив. Я ніколи нікому не видаю, тому що знаю, що може бути будь-яка провокація все на світі. Це свої люди всі. Да, ні, ну я ж бачу, де вона лежить. Я ж все одно тут бачу. Це все такий момент. Ні, це біда. Чому? Тому що безпека – це те, що буде хвилювати всіх в повоєнній Україні. І тих, хто захоче повернутися, наскільки безпечно, що зі злочинністю. А ми розуміємо, що ну, люди банкрутують, бізнес складається галузями, ну і це нормально. Не нормально, це зрозуміло, бо ну, війна. Да, природня. Війна, природня. Це ну, не штучний процес, не штучне своє. Це зрозуміло, що так буде. Відповідно. Супутником цього обов'язково буде злочинність. Так, я всім депутатам завжди кажу. Нічого ти з цим не зробиш, нічого не зробиш. Той, хто не був чітко визначений по життю, може стати на кримінальний шлях. Може у життя підштовхне. Якраз до мене додому приїжджали колишні військові. 12 людей, які займаємось тим, бачиш, що... А в Києві, коли Дарлінський ринок отжимали, там БТР взагалі... Ой, бачиш, і от я просто кажу, і от так от завжди буде. Так... Хто буде знову це розгибати? Знову це на себе удар приймуть громадяни України. Треба збалансувати. Треба, щоб все було зрозуміло, що всі шибеники, всі негідники повинні знати, що от іде там дівчина, неважливо, або хлопець в окулярах. Ну, закон є. І може офіційно мати з собою короткий ствол. А судячи з того, що навчання більш-менш нормальне, то може ще і встигнути витягнути. А мені треба перевіряти, хто він такий. Ну, давай перевіримо. Перевірили, отримали в пузяку, паразіку, все. Повага буде. Хвилиночку. Один подивився, другий подивився. Проходить декілька місяців, і всі стають такі більш підкреслено ввічливі, всі ввічливі, вітаються. Ніхто так, в машину не лізе. Ніхто не лізе в машину, ніхто не нахабніє, всі так, от, ну це ж приємно, це так, ж добре, бо ніхто не знає. Навіть ПДД порушувати менше будуть. Безумовно. А не, ну там є інший момент. Я вам хочу сказати, з ПДД, тут теж ситуація, у нас же всі розбалувані цими травматичними, зараз чую, що так, вони вибігають з травматами, ідіоти. Ти, щоб так з боєм вийшов, то перше, що треба одразу на рік позбавити права. Нефіг показувати. Витягують тільки тоді, коли іншого варіанту більше нема. Перше. Тільки я. Ще зараз я згадаю, в мене ми оформилися пістолети, коли 8 років тому. Чого 8? Я його, ну, в 21 рік. В 15-му році. Я його доставав скільки разів. Один раз, коли приїхав до мене, тому що їх було дуже багато. Я просто достав пістолет, щоб показати, що я готов спілкуватися. І ми, до речі, поспілкувалися, вони не захотіли нічого. Вони просто не знали, що це за пістолет. Вони зробили припущення, ну, що... У мене Форд, і вони так. Вони зробили припущення, що це мог бути чорний ствол з бойовими. Ну, я ось так от став просто перед ними, і все. Говорю, давай, вони, а навіщо ти достав? Навіщо 12 людей до мене? А потім я доставав другий раз, коли на мене там собака з господарем ночі кидались, і то, я просто достав, і там якісь бухи були, ну, собака велика, і він там щось. Я кажу, прибери пса, він, а в тебе пістолет легальний,
питає, він з жінкою, з дитиною, з псом, вночі людина при ньому достає пістолет, тому що, ну, гадав, що був напад, і він, в тебе зброя легальна, питає, я говорю. От коли Господь призве мене до себе, він буде питати, що ти зробив в своєму житті. Я не знаю, що йому сказати, але я йому скажу точно, чого я не зробив. Я скажу, я ніколи не брав травматичний пістолет і сподіваюся, що за це мені буде якась подяка. Ненавиджу цей пристрій, позбавлений художнього смаку, неефективний, безглуздий, взагалі, який просто... Це ж винахід радянських ментів. А що робити? Пострадянських. Це винахід, ви ж зрозумієте. Тобто вони взяли спочатку своїм чином, вони ж скуповували. Це ж така історія, мало хто знає. Надлишкове майно, яке було в Міністерстві оборони, воно продавалося. Я зараз вже не можу знайти і жалкую, що не зберіг ніде цих документів, але я бачив документи, як Міноборони в 15-16 роках продавала пістолети Макарова по 8-12 доларів. Їх викуповували фірмочки на переробку. Да, оце да, той да. момент, щоб коли і потім вони пішли там одразу по 500, по 600, там, і ця вся схема. 300 ти за дозвіл, 300-500, потім ще 500-600 за ствол, а то ще дорожче. Просто дивишся на це все і думаєш, оце ще треба як було вигадати. І зробили ж його, щоб він не відрізнявся зовні від бойового. Угу. Щоб лохи купляли і казали, а по факту. От хай вони... Це ж пугач по факту. Ну, по факту, так. Да. Ні, от... Це мають використовувати свої діяльності правоохоронці. Я кажу бажати. Чому? Тому що у них важливий момент – рівень застосування сили. Тобто тут цього треба валити однозначно на глушняк, тут треба цього кійком по дупі дати, до цього застосувати шокер. Тут, шокер? Коли вони будуть? Ну, не шокер, а ці тайзери. Ну, тайзери. Коли вони будуть? Не знаю. Це ж, я... Поліцію зробили. А тайзери забули. Ось, ну так, да, так буває. А тут же там травматичний набій для того, щоб там щось таке. От їм це потрібно, а цивільним це навіщо? І причому у них вся травматична зброя, яку вони використовують, вона має яскраве помаранчеве маркування. А якщо це рушниця, то обов'язково буде цівка помаранчева і приклад. Якщо це пістолет, то там буде теж якийсь елемент обов'язково помаранчевого кольору. І написано «less lethal», менш летальна. Не травматична, а «less lethal», менш летальна. Тому що теж може вбити. А нашим це навіщо? Навіщо людині, звичайній, тим більше українській? Не знаю, я ж кажу, за 8 років два рази доставали. Та ну, і взагалі не будемо доставати. А справжні пістолети взагалі не будемо доставати, бо всі будуть розуміти, що... Да. Буде що... принцип Америка, штат Техас. Так, не лізь, нікого не лякай і сам боятися не будеш. Все. Тут просто питаю, а якщо підняти таку тему, наприклад, от, щоб людям для порівняння, так, візьмемо найозброєнішу країну світу, Америку. Ну, в усіх смислах цього слова, найсамі, ну, та, так. Якщо не брати наркокартелі, мексиканські, там, колумбійські, і то, там теж є свої моменти, то от американці, навіть вони штурмували Капітолії, так? Вони ж це робили, ну, без зброї. Хоч, я думаю, там у всіх була зброя. А у них оці, як кожен рік вони приходять, у них, як це сказати, не марші, коли вони зі зброї по вулиці тупо виходять, ну, дуже і... крута. Тусня, і... Да. І поліція не боїться. І там є такі... У нас теж такі на 14-го раніше жовтня, чи жовтня, так? Да, ну ми тоді ж... Ну... Тільки у всіх було сховано. Ну... Тоді всі виходили. Смолоскіпи були. Ну, да, я, ну, маю, я, ну, кажу, що там дуже багато людей зі зброєю було. Ну, тому що вже назрівало це все. Зараз я просто кажу, що нема такого, там всі кажуть, там в Америці якась інша культура. Та у нас все нормально з культурою поводження зі зброєю. І ще раз кажу, подивіться, у нас мільйони одиниць мисливської, ну, условно кажучи, мисливської зброї. Це і гладкоствольної, і нарізної. У нас нарізняк, де як мисливський карабін, ми ж розуміємо. Да? Купа зброї. Чому ми не бачимо, що вони там стріляють? Банках, да, як ви маєте. Чому ми цього не бачимо? Чому? Тому що всі розуміють.
притомний мисливський колектив чарчину не вип'є, доки зброю не поставить кудись, і щоб один відповідав. Ніколи такого не було, ніде. І коли ми подивимось, хто стріляє, ну покажіть мені мисливців, які стріляють. Тільки мусора стріляють по друг-другу або там вони в броварах один одного мочили, тут там то. І а нам розповідають. І саме їх затримують на те, що вони там набої продають, там якусь фігню, блін. Ну що, ну і намагається одягнути оцю от казу на глобус України, отак от тягнуть його, а воно вже репається, не лізе людям на голову, вже опитування проводили, дивляться, мільйони вже за цю тему, і все одно тримається. Починаєш з ними говорити, і такий відчай, і кажуть, з депутатами, відчай, кажуть, це все вирішується в офісі президента. Я думаю, чекай. А ви навіщо? Що ж ви настільки недієздатні, не суб'єктні, що ви не можете вирішувати питання, яке стоїть? Ви що, настільки залежні? Ну, нещодавно на прес-конференції, до речі, от Зеленський дуже круту тему сказав під кінець. На нього журналісти запитали за депутатів. Він, ну, реально дуже круту тему сказав, що питайте з депутатів хоч колись, тому що у нас от ця Савкова... Так, я ставлю питання депутатам. Да. Ви або визнаєте власну несуб'єктність, і тоді ваша і так легітимність, умовно, вас і так ніхто не любить, не сприймає, взагалі стає під сумнів. Або робіть щось. У вас є зараз одна тема. Відправити цей закон на смітник, і швиденько знайти можливість ухвалити адекватний закон. Якщо треба, ми протягом 3 днів дамо вам текст, за який не буде соромно не перед ким. І який підтримують мільйони військових. І військові, і цивільні, всі підтримують, і будуть його виконувати. Значить, якщо вам, якщо вас тримає за одне місце МВС, і ви посилаєтесь на Офіс Президента, значить ви ніхто. Ну так виходить, а від вас що залежить? Ми ж вас обирали, не ми ж обирали міністра внутрішніх справ. Це ви його призначали. А ми вас обирали. Так вирулюйте з ним питання. Поміняйте міністра, які проблеми. Поганий міністр не дає вам працювати. Поміняйте міністра. Дайте нам закон, який потрібен країні. В чому питання? А є взагалі от така реальність, що в Америці людям скажуть, все, тепер ви без зброї. Тепер всі здавайте зброю. Ну як у нас буде після війни? Я не уявляю. Є от уява. От я хочу зараз як от після війни, як це буде виглядати? В мене побратим в 14-му році закупав автомат Калашникова, в 22-му викопав його та пішов зустрічати колону. Все, закопає так само. В одно, так, ось і він закопає, він не здасть. І ніхто не здасть. І ніхто не здасть. А враховуючи те, що коли вони видавали оці от автомати з вантажівок, вони не вели нормальний облік, вони нічого не знають. Все. Це залишиться на чорному ринку. Прикопане. Автомати прикопають. Пістолети будуть тягати з собою. Ніхто не виграє. Звертай увагу. За винятком МВС. Пояснюю чому. Тому що 263 стаття Кримінального кодексу каже про те, що незаконне поводження зі зброєю, хоча закону нема, але у нас же незаконне поводження зі зброєю. І тут вам будуть одразу малювати терміни. Там 7, 10, 12. І вони ж розраховують на те, що котлету будуть заносити за те, щоб не дали термін. Вони ж на це розраховують. Їх влаштовує будь-який варіант. Буде закон гунявий, супер, ми все одно там з нагороднячком працюємо. Не буде закон, у нас 263-й, і все одно з нагороднячком працюємо. Їх все влаштовує. Не влаштовує тільки нас. І от питання, хто для кого існує? Ми для них. Я розумію, що, звісно, вони нас сприймають як подножний корм. Я розумію, да? Ну, щось в Україні міняється, мені здається, в інший бік, вони мають це усвідомлювати. Тому питання, от правильно ми сьогодні обговорили, валять на Зеленського. Депутати, а ви хто? Ви ніхто? Ви не здатні ухвалити адекватний закон? Ви не здатні провести парламентські слухання? Ви не здатні організувати роботу з профільною спільнотою в комітетах? Ви не здатні послухати фахівців? Ви слухаєте тільки МВС? Так хто ви такі? Зараз взагалі проблем нема. Просто є багато там організацій, структур, які можна запросити, які висунуть свої думки, підтримують. Та взагалі питання. Ну, це взагалі. Нема бажання. Тому ставимо про сруби. Значить,
з таким розкладом, який ми маємо, ситуація буде тільки погіршитися. Чорний ринок зростатиме. Пістолетів, не автоматів, пістолетів вони не можуть себе будуть купляти на чорному ринку більше. Абсолютно однозначно, ніхто нічого повертати не буде. Ну, от і все. Ну, будуть розповідати про те, що вони якийсь там закон хочуть ухвалити. Там з трофейною зброєю взагалі біда. Просто біда. Я розумію, що там от він прикопав, да, той ствол. Ну, насправді... Ще дуже багато закопано на окупованій території. Ну, зрозуміло. Зрозуміло, де що там закопано. Но є два варіанти. Короткий ставити одразу на облік після того, коли він отримує ліцензію на право володіння нею. Автоматичну зброю приводити до стану напівавтоматичної, офіційно, і повідомляти йому, і, можливо, під підпис про те, що у нього буде трабл, якщо він переробить її знову на автоматичну. Хоча серед цивільних я не розумію, навіщо автоматична. І так двійками стріляєш, але я не знаю, хто чергами стріляє. На фронті навіть не завжди чергами стріляють. От, я кажу про те. Далі що? А от все то, що вище 12,7 і всі вибухові речовини просто тупо викуповувати. О, я теж так кажу. Влаштувати ярмарку. Не ярмарку, а от визначити. У нас є потреби Збройних сил України, і є потреби Збройних сил України. Нам все одно це все згодиться. Люди, значить, РГД ціна 500 гривнів, F1 ціна 400 гривнів. Приносите, будь ласка, платимо кешем на місці або перерахунок на вашу картку і не питаємо, де взяли. І це нормально, чому? Тому що граната вибухає один раз. Відповідно, якщо вона не вибухнула, значить ми вже виграли. Приніс, дайте йому котлетку, і він пішов. Ящик приніс, дайте йому ящик котлеток, і ми вже виграли. І так само з кулеметами, бо познаходять цю віддашки і все, що хочеш, познаходимо. Утьоси. І утьоси, все познаходимо. Це треба просто викуповувати. Іншого шляху немає. І нормальний закон, який дозволить короткий і напівавтомат залишати у себе. І тоді все почнеться. Ну і звісно, загальнонаціональна якась роз'яснювальна кампанія, яка пояснила людям, що друзі, не треба. Уже у вас є всі умови, ідіть на курси, купуйте собі свої улюблені там глоки, берети, що ви там хочете, здавайте заліки під відеофіксацію, щоб ми бачили, що і як. От там відеофіксація потрібна, не там, де вони хочуть. Вони ж все робить. А оце от то, що у вас є, дивіться, можете просто віддати. Можете показати, поставити на облік і залишити собі. Мені зараз подобається от стосовно відеофіксації, те, що вони терміново зараз щось там реформують з правами, намагаються права, щоб вбити корупцію, щоб права не видавали. Номерні знаки, ще щось. Ми в воюючій країні, але... Ну. А там у людей головне, щоб якась там подруга не купила собі права за $500. Я говорю, коли у нас є десятки тисяч зброї, яку треба якось обліковувати, все інше. Та, от ми коли думали про цю тему, там, як ми хотіли, щоб навчання було побудовано, от... Заліки мають здаватися під відеофіксацію. От чітко. Це не складно. Це ж для цього не потрібні якісь такі камери, як нас з вами зараз знімають. Це така от мандула, яка висить, знімають. GoPro, звичайно. Прийшов, здав, все. Зробив, виконав норматив, все. Свободно, все. Бо потім тоді буде дуже зручно. Якщо щось трапилось, і цей недоумок десь застосував зброю, то потім буде простіше розмотати і дивитися. А, так він права за сало купив. Він там за хабаря. А ні, а як? А де він здавав залік? Немає? Все, ідіть сюди. Тільки так має працювати. От тут я би на цьому етапі зробив так, щоб зняти ще й переляк суспільства, щоб суспільство не думало, що там у них ж всіх уява, що там як пиріжки будуть в астрономах продаватися зброю. От щоб зняти переляк, показати, що все серйозно, люди готуються, подивіться, це такі самі, вони поміж вас ходять разом з вами, ви їх не бійтеся. Це робота, освітня робота. Ну тут же, до речі, бачив фільм, дуже крутий такий, ну, як сказати, крутий в тому плані, що він про культуру зброї «Судний день». Є таке, от я не пригадую. Що раз на рік в Америці дозволяли вчиняти будь-які злочини з 8 вечора до 8 ранку.
і тобі за це нічого не буде. Вони ходили по вулиці, вбивали один одного. Я там не дивився крутий, цей фільм. Крутий фільм. Судний там, день? Серіал. Да, да. Судний день. Серіал? Судна ніч. Судна ніч. Так, вони це зробили, тому що дуже багато було злочинності. Якщо фільм? Фільм. Бо серіали, серіали не дивлюся, бо це катастрофа. Судна ніч. Тому що і там, ну, щоб зробили навмисно, щоб злочинності стало менше. Якщо ти в будь-який інший день щось вчинаєш, це треба подивитися, бо на серіали я не наважуюсь, бо це довге кіно, я можна заліпити. Серіали гірше, ніж фільм. Фільм, да, фільм цікавий, взагалі перший, він дуже, там якраз от момент поводження, ну, зброї, культури зброї, судна ніч, ну, круто дуже показано. Там круто показано, що те, ті, бабка, хто там, рік, так, рік тренувався, ті всіх вбивають, а ті, хто жив в ілюзіях, ті там по вулиці десь розкидані. Да, там бабушка з кальтом ходить. Да, то, ми зараз їх глядачів переглядаємо. Да, да. Та ні, це, ні, ну, це кіно. Це кіно. А, насправді класна розмова. Ну, мені дуже сподобалось, і мені в першу чергу те, що ось звичайні люди подивляться, і вони все зрозуміють, що, що в нас просто, от, що ми не вимагаємо, я не знаю, там танки видавати, так? Буш халіф побудувати. Так, що ми просто хочемо, щоб в нас був якийсь нам дорожна карта. Треба ще людям пояснити дуже просту річ, що це не означає, що всі будуть купляти зброю. Ну, абсолютно. Ну, хтось не захоче купляти. Наприклад, якби я сидів зараз в товаристві людей, у яких були б з собою пістолети, я б взагалі не думав про якісь проблеми. Чому? Тому що я знав, що вони можуть мені допомогти і захистити мене. Так само працює. У одного пістолет злочинці не знають, у кого він. Угу. А цей захист розповсюджується на все суспільство. І коли таких людей більше, суспільство стає краще. І як контрольний постріл в схиблену свідомість противників зброєм, просто кажу, наші брати молдавані з 1992 року мають такий закон, який ми тут після 10 років війни вибороти не можемо. І ніхто з молдаван один одного не побивав. Тож ви ж про молдаван анекдоти розповідаєте, правда? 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 Бачите? Тому не треба цього боятися. І латвійці, і естонці, і литовці, і чехи, всі ті країни, де живуть так само українці, вони всі з адекватними законами про зброю. Тому ми просто дуже спізнилися. Ну, закон про зброю буде якраз стосуватися теми ПВК після війни. Ой, це взагалі що... окрема. Це окрема тема. Це взагалі окремо по ПВК. Ой, це ну, дуже... Це взаємопов'язано дуже... Це фундамент. Фундамент, так. Закон – це фундамент. Далі від цього... Тому що все одно, я не знаю, напевно, вам треба... це, може, більше ваша специфіка, бо ми орієнтуємося тільки по зброї. Треба говорити, що... Як нам допомогти хлопцям, які повернуться з пекла, адаптуватися, і не просто адаптуватися, як ми маємо допомогти і суспільству, і хлопцям адаптуватися один одного, як ми допоможемо їм вийти з цього стану, бо багато хто буде просто в дуже складному морально-психологічному стані. Тобто це не обмежується 4 літерами ПТСР, це набагато глибше явище. Можливо, комусь буде доцінніше попрацювати в приватних військових компаніях за кордоном. Можливо, невідомо. А можливо, тут якось, тобто треба думати, це глобальний підхід. Але однозначно розгалужена зброярська галузь може стати тією галузю, куди ці хлопці підуть і знайдуть себе, будуть реалізовувати себе. Хтось буде інструктором, хтось буде вчити чомусь іншому, хтось буде щось ремонтувати, хтось буде стріляти, я не знаю. Тобто це все треба продумувати зараз. Навіть не знаючи, коли закінчиться війна, це, про це треба думати зараз. І я знаю, що цим займаються деякі фонди. Держава, от в тому розумінні, як вони кричать, що вони держава, цим не займається. Ну, це, типу, це... фонд зараз багато, ну там, от фонд «Поверни живим», наприклад, так, вони ж там от зробили, як це сказати, збір на 220 чимось мільйонів, чи скільки на снайперів, на все, що хочеш. І вони, ну, це можна ж купити, бо там в Україні знайти. Нам треба думати, що нам робити з нашими ветеранами, які повернуться сюди. Щоб
ну вони, це може стати для всіх великою проблемою. Для всіх. І для них, в першу чергу. Це ми теж будемо... Це треба кликати тих, хто на цьому спеціалізується, і сидіти. Там говорити. У нас є такі друзі, які працювали в ПВК за кордоном, можна поспілкуватися. Є такі, я знаю, і в третій зараз є, я знаю, хлопці там всі. Але питання в тому, вони скажуть про те, як можна частково вирішити питання. Це ж не всі захочуть в ПВК. І не всі абсолютно. Хтось захоче залишитись тут. Правильно? Я кажу просто, що якщо людина хоче померти, дайте їй цю можливість. Ось і все, на війні. Якщо вона далі захоче продовжувати воювати і в неї є бажання померти, то дайте їй можливість. І все. ПВК. ПВК. Можливо. Але знову ж таки, по ПВК треба говорити з фахівцями. У нас не так багато фахівців. І саме фахівців з організації, ну, да, бізнесу. Да. Це не власний досвід, коли ти просто в ПВК десь відпрацював, а організація самого процесу, законодавча база. Міжнародна політика. Міжнародна політика. Чому? Тому що, наскільки мені відомо, я, можливо, помиляюся, але приватні військові компанії не мають права працювати на території там, де вони зареєстровані, в країні реєстрації. Да. Не можуть. Вони можуть працювати тільки за кордоном, а працювати на власній території тільки на завдання уряду, якщо він офіційно їх винаймає. Якщо, можливо, я помиляюся, але думаю, що ні. І це, ну, це величезний пласт. І враховуючи те, що у нас це зараз будуть сотні тисяч потенційних, ну це треба... Так. Це от великі зброя, як це сказати, військові, це завжди будуть найбільші податки, не більше. Це зараз взагалі, за великим рахунком, стане з часом панівним класом. Тобто це можливо і створення української еліти. В класичному розумінні цього слова. Не еліти, а еліти. Тобто, можливо так і буде. Не готовий прогнозувати, але всі підстави для цього існують. Якщо чисто таке підсумувати питання, чи віриш ти в те, що, ну, в подальшому Україна зможе, як, ну, саме нація, як велика спільнота, як це сказати, вилізти з того, що ми зараз маємо в плані там політики, в плані суспільства, війни, що ми можемо бути кимось більше, ніж є зараз? Тому що зараз ситуація така дуже... Ситуація погана, абсолютно однозначно, але якби завдання стояло описати її, то ми б тільки всіх засмутили. Я можу так підсумково сказати. Я не знаю, де нам вдасться зупинити цю навалу. Не знаю. Можливо, це природні перешкоди. Можливо. Я не знаю, скільки залишиться України і українців. Але та частина, яка залишиться, вона приречена стати оновленою. Вона не зможе жити за тими правилами, які сьогодні диктує от така ганебна, перепрошую, система, де депутати без суб'єктності не здатні, там кивають один на одного і там так не буде. Я думаю, що буде якесь глобальне перезаснування держави. Перезаснування в тому плані, що не хочеться використовувати ці всі заюзані терміни. Суспільна угода. Ні, я думаю, що треба буде, що щось буде зовсім інше. В такому вигляді Україна не виживе. Вона стане меншою. І за людьми, і за територією боюся цього всього. Кордони 91-го, я вже боюся згадувати, 91-го року швидко повернуті не будуть. Ну що, будемо закінчувати. Я хочу тобі подякувати за цікаву розмову. І я гадаю, людям теж сподобається. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, також підписуйтесь на соціальні мережі нашого любого гостя. Ми їх залишимо в описі. І не забудьте, все ж таки, єдиний профільний канал «Збройовий лобіст». А у тебе YouTube є також? Так. «Збройовий лобіст». А, я на Instagram. Да. Ну, це таке. Дивіться. Ми все залишимо. Мені теж сподобалася розмова. От ми сьогодні говорили і так намацували такі от теми і намагалися їх якось пояснити звичайним людям. Можливо, не все вдалося. Але я думаю, що крок в цьому напрямку ми зробили. Тож я щиро дякую вам за запрошення. Ми вдячні. Приємно поспілкуватися цікаво. З розумною людиною. І дякую, що ми, в принципі, ми всі по один бік барикади. Та ми всі в одному човні. Варіантів нема.
Так. Я депутатом теж саме. Зброя твоє право, захист твій обов'язок, як то кажуть.